Анатолій Волочков та його дружина Антоніна мешкають в селі Нове Пологівського району області. Як і сотні інших людей, які знаходяться поруч із лінією фронту, живуть під обстрілами. Єдине, що відрізняє їхню сім'ю – прізвище та родинні зв'язки з відомою російською балериною Анастасією Волочковою. Взагалі більше було тоді, а тепер як-то отак. Я працював 5 років в Пітері, як-то там по автоелектрике. Пока я там работал, было возможность видеть его и такое прочее. Вот они жили то на одной квартире, то на другой. Так. Ну, вот Настенька, это, видите, там где-то годика и 3 или 4, не помню уже. Вот это свадьба моего брата. И с он уже женой потом, Антоновой Тамарой. Анатолій переглядає фотографії з рідним братом та його донькою Анастасією. Каже, зіркову племінницю не бачив близько 20 років. Не спілкується із братом. У него был инсульт сильный, ну и дар речи как бы не очень пропал. Ну и как бы я говорю, вот он не может нормально пообщаться со мной. Ну а Настеньке я телефон даже и не знал. Последний раз я ее видел в 2004 году. Я ездил там юбилейный такой, и этот зал. Вот, и я видел, как она танцевала там все. Ну, все-таки же балерина. Ну, а так близко я не подходил, потому что была и охрана у нее, там все. Своя машина была, вот. Ну, было дело, что приезжала она и в Запорожье. Анатолій розповідає, якийсь час спілкувався з дружиною рідного брата. Втім, після того, як подружжя розійшлося, зв'язок було втрачено. Сам чоловік живе в селі за 15 кілометрів від лінії фронту. Каже, цей будинок дістався його дружині у спадок. Йому вже понад 100 років. Окна немножко, знаєте, від зриву немножко посипали стекла там. Ну, гуманітарна допомога, от нам дали листи, щоб ми зашили окна. І без світу ми вже з 22-го року. Тяжело, конечно, без ну, ни печь, ни то. У нас электропечь была, знаете. Вот. Ну вот хорошо, приемник есть. Під час ворожих обстрілів, каже чоловік, ховаються у старому сараї. Погреб ми не могли, погреб, може, це вже старенько здесь все. Там ми в клуню там біжали, там десь ще железний. Ну куди-нибудь лише би йти. Вот. Ну, нам і літало, конечно. Касетними і такими снарядами. Вот. Ну, мабуть, не особо большими. Чоловік розповідає, про те, як нині живе під обстрілами, навряд чи знають його рідний брат та племінниця. За півтора роки повномасштабної війни подружжя звикло до постійної канонади, харчуватися з власного городу та їздити в сусіднє село за водою на велосипеді. Головне, кажуть, дочекатися нашої перемоги. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.